Корабельний район, широка балка, узбережжя лиману, 5 лавок, волейбольна сітка, контейнерний майданчик та роздягальні. 2 роки тому на цей проєкт витратили близько 170 тисяч гривень. Натягнута була сітка для волейболу. Тут натягнута сітка для волейболу, там гойдалка була дитяча, все порозворовували, що могли винести. Прибирали спочатку. Був тут молодий хлопець, ходив вздовж берега, сміття все тут прибирав, а потім раптом його не стало. Мабуть, платити перестали, і він перестав прибирати. В міському управлінні комунального майна пояснюють, що проєкти громадського бюджету після введення в експлуатацію передають на баланс різних комунальних установ. Кожний проєкт здійснює розпорядник бюджетних коштів згідно з галузі, належності до галузі. Це може бути департамент ЖКХ, це може бути адміністрація району, це може бути управління освіти або інші наші розпорядники бюджетних коштів. Розпорядником коштів в реалізації цього проєкту була адміністрація Корабельного району. Територія берегової зони вздовж Бузького лиману в районі СВТ «Зорька» включена до переліку об'єктів зеленого господарства, що віднесені до території рекреаційного призначення. На даний момент балансоутримувач вказаної території не визначений і триває процес передачі волейбольного майданчику на баланс КП «Деспілот». Для того, щоб в подальшому такі об'єкти не залишалися без нагляду, у період, поки вони не мають балансоутримувача, в департаменті житлово-комунального господарства планують створити підприємство, на чий баланс передаватимуть подібні об'єкти. З цим питанням ми відправили інформаційний запит на ім'я директора департаменту Сергія Коренєва. Відповісти мають протягом 5 днів. А громадський бюджет триває. На фінансування з бюджету 2021 року подали 76 проєктів. Переможців у 3 категоріях – великі проєкти, малі та соціальні – визначатимуть 17 вересня. У нас в першому році реалізації отримали перемогу 28 проєктів. У другому році у нас отримали перемогу 26 проєктів. Вони були реалізовані в тому ж році. І в цьому році у нас на стадії реалізації знаходяться 30 проєктів, які повинні бути реалізовані до кінця цього року. Олександр Гордієнко, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв.